трохи квітів після тяжкої ночі. Це шавля карадонна. Зараз починає квітнути духмяна. Кущі, які вже декілька років наростають, вони не розвалюються. Але я трохи його підзібрала, бо тут трішечки він на очі так навалився. Я його ділила, тому зараз підзібрала. Квітує віяла розеа. Подновлю попіже після квітіння. Зараз дуже рясно квітує. Ірис чутно аж сюди. Духмяність. Це сорт Рейрзе Грубіс. Це Якуна Блю. Він такий буває, що прям голубий, блакитний, а буває, що трошки фіолетовий. Залежить від променів сонця, як вони падають. Цей, мабуть, Сієра Гранде. Трохи заквітають, бо деякі сорти я не вберегла від ірісової мухи. Не проприскала. І один раз пройшлась, мабуть, не в той час я пройшлася второї. Алюм. Цей буде квітнути довго, вже він триває десь тиждень. І зараз ось вилазять все нові квіточки. Глобмастер. Цей, мабуть, не пам'ятаю, чи About Town. Треба подивитись. Прихворів, проприскала. Все дуже було. Місяць дощів і всі клеми ось такі. Вже другий раз обробляю. Чи третій. Вігіла карикатура теж квітує. Я її не встигла теж порізати, ось відновити, вже після квітіння. Це лист в неї не болявий, це такий сорт, карикатура. Він незвичайний по структурі, такий змаршкуватий. Я його за листечко полюбляю. Вігіла Олександра. Дуже рясно в цьому році квітує. Темний лист в неї. Рододендрон вже у розпустку. Ось такий. Піду, пошукаю сорт, чи Ядвіга, чи Королева Бонна, чи Янсобеський. Я ось три сорти брала, і один з них вижив. Це я купила
нові сорти. Продавець порядний на OLX. Ці гейхери були з відкритим комом землі. Корінчики, ну, не такі, що велетенські, але корінчики були. Хоча продавець писала, що не треба витрушувати ком, але цей ком був глиняно, мабуть, глина та чорнозем, а в мене пісок, то воно б не розпрямилось, тому корінчики я промила. І ось тиждень вони приймалися, зараз добре. Промила, пригребла, добре пополювала. Ось. То у кого б ґрунти глиняні, то можна було ком і не розпрямляти. І не розмивати. А в мене такий номер не пройде. Це тіарелла. У мене є тіарелла, в мене звичайна тіарелла. Вона класна. А це сорт Sorbon Lace. Peach Tea. В мене інший Tea. Увага! Відбій повітряної тривоги. Звичайно. Увага! Відбій повітряної тривоги. Grape Expectation. Ну, наростайте. Будемо милуватися. Ах, що все переобертає свої кольори. Котяче м'ята квітне. Тут я її кошу з газоном. Навалюється. Було дуже багато вологи, то вона так порозвалювалась. То відквітує. Буває, що я її не ріжу. Вона квітує знов. Ось нові випускаю. Але щоб зробити її більш охайним, я такі після основного квітіння я зріжу і зроблю охайний кущик. Дьяволо. Похриплідник. Зараз в нього не такий яскравий колір. Потім після квітіння вже стане більш червоним. Червоно-чорним. Зараз ще один рододендрон відкривається. Все хлорозить. Ось після дощів буду підлювати. Після тих вісняних. Це, мабуть, флаутанду рододендрон я купувала. Купувала багато, але не всі квітують. І поки не проквітнуть, не знаю, сорт чи пересорт. Флаутанду один раз я купувала, але прийшов у таблиці нерозправлене коріння. Таке маленьке саджанець. Я вже ж влітку він здох. Я залія теж поквітує. Але сусідка брала теж. Ми брали набуко в одному розплідники. І в неї червоне, в неї набуко. Це хоста Кроса Регал. Ось така вазообразна, блакитна. З віком в неї більш пруїна. Але всі блакитні хости треба садити у затінок. Тому що на сонці цей пруїн, він дощами вимивається та сонцем вижигається, то тому блакитний перетворюється на зелений. Тому всі, ну практично всі блакитні треба садити у затінку. А жовті більше потребують сонця, тоді вони яскравіші. Ще лапчатка заквітла потрошки. Зараз же прунела почне квітувати килимочком. Жовтенька.
яскравий, як сонечник. Це квітує ось так, трохи гортензія. Флеурін блю, як я її не кислила, вона і прийшла не блю, розквітла у прошлому році. Ось, у минулому, так і помідорчик, томатик. І в цьому році теж вона не блю ніяк. Ну, гарна. Гарна така, вона крива, бо це відходняк від голландських добрив. Це звикання до нашої землі. Наступного року вже, я гадаю, вона буде нормальною. Ну, я її висадила нещодавно, то вона підгоріла трошки, зараз вже відійшла. Звикає до нашого ґрунту. Ще квітує назва вже ж Делосперм. Так, така в неї назва. Ґрунтопокривник. Добре зимує. І ось зараз вона позакривалася, сонця нема. Такі ромашки. Квітує ромашками такими смішними. Мені подобається. Ну, в мене один сорт такий яскравий. Це мускарі. Це пізноквітучий. Я сорт підпишу. Такий він. Надзвичайний. Бачите? Тин-дрин-тин-тин. Вже десь тиждень квітують. Це іріс пурія. Жовтий. Зазвичай він квітує трохи рясніше, але він був пересаджений в мене. То в цьому році такий. Трішечки він лисий. А це глітер. Ось таке. Повидавала. Лист зараз дуже махровий. Дуже темний. Сфокусується. Змінюється. Це мої сіянці від Амалії. Але вони різні. Там більш жовті, тут зелені. Ну, це такі експерименти. Це хоста Клаймакс. Так вона і произноситься. Клаймакс. Не по-іншому. Ще я її не ділила, бо хочу ж побачити усі краси її, яка вона повинна бути. Бо коли ми купляємо хосту в одну поділочку, то вона всієї краси не показує, треба чекати. Треба чекати, коли вона ну, нарощує коріння, масу свою, красу. Це холі-молі. Форма теж така вазообразна. Листечко з напилом. Цікаво. Це теж це хості один рік, то вона ще маленька. Одна з них в мене Вії. Це мабуть Вії. А ця Твіст. Надо подивитися. Треба все подивитися. Це нова. Waterslide. Ще мала. Ще буду чекати, коли вона вийде всю красу.
це роки два, мабуть. Almost. Утримувала мір з темою в Францино. І все досі вже четвертий рік чекаю. Вона не повинна бути такою маленькою. Наращую, мабуть, коріння. Ще наращую. Ось так, потрошки. Потрошки потім зроблю окреме відео. Вони, мабуть, будуть довгими. Це теж великий сорт. Це мінки. Вона повинна бути висотою 1.20 м, але поки що вона не 1.20 м, не дає. Не дає повної висоти. Буду чекати. І це Regal Splendor. В цьому році вона вже починає ставати красунею. Це вазообразна форма хвости. Блакитна з такими ось язиками. Ну, ще я буду повторюватись, бо сад ходжу туди-сюди, то буває, що й повторюсь. Це ще новий рододендрон. Перший рік він квітує. Потім поїде на постійне місце, бо ось відкачувала, теж обрізала, по фунгіцидам проходила, проливала. Зараз вони пішли вже мені в рост. Щось я не пам'ятаю, я щось червоне купляла чи ні. Оцей гарно наріс, але не заквітував. Нічого, я гадаю, наступний рік він повинен вже щось мені видати. Це починає квітувати дрібноцвітковий клематис, сорт Юста. Він не примхливий, але теж трохи він іржою приболів. Це Надія. Сорт Надія. Починає тайга, але теж вона жовта зараз. Треба її від хлорозу трохи полікувати. Це занедбаний в мене тут ксерцис. Ксерцис. Він темний, великий. Повинен бути, але занедбаний на задвірках. Цибуля. Коротовська. Кульки. Скоро буде квітнути мак. Півонії ще тільки-тільки починається, і то теж хлороз.